Вже в березні славутичани матимуть унікальну можливість в межах міста отримувати послуги з палеотерапії. Це стало можливим завдяки реалізації громадського проєкту «Бюджету участі» та зусиллям його авторки Ганни Лученко. За 2 роки плідної роботи, над яким на базі Центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю «Благодар» вдалося створити соляну кімнату спелеокліматотерапевтичного типу. Проєкт був довготривалим. Що залежало від нас? Якісь причини були ті, які від нас не залежали. Це 20-й рік, де COVID-19 вніс свої корективи і в наше життя також, і в життя цієї послуги, яку ми не могли відкрити, тому що були певні обмеження, і обмеження дуже жорсткі. На сьогодні я хочу взагалі подякувати всім славутичанам, хто голосував, хто дав життя цьому проєкту. Хочу подякувати міській владі, яка підтримала. І всі знають, що у нас не було ремонту в роздягальні, у нас не було вхідної частини. Але завдяки зусиллям і міської влади, і нашого Ярослава Маскаленка, так, і інших людей, які приходили, розфарбовували, наприклад, стіни, фігури ті самі. Нам це вдалося. І зараз ця кімната штучно створена, така спелеотерапевтична процедурка, яка дасть змогу зробити профілактику ряд захворювань. За задумом Ганни Дмитрівни, що досконало вивчила всі норми створення подібних кімнат, у центрі «Благодар» з'явилася справжня соляна печера, стіни якої вимощені брилами солі солотвінського родовища. Процедуру проходити обов'язково в бахилах і в шапиці, тому що на підлозі у нас насипана стіль, підлога в нас з підігривом. І я хочу проінформувати славутичан про те, що ця послуга не є активний спосіб профілактики. Це пасивний спосіб, це іонізація солі. Тобто ми будемо дихати іонами, а не частинками. Тобто вона набагато безпечніша. Тут клімат без, скажімо, бацил. Так, він дуже чистий. Ви самі відчуваєте зараз, як тут гарно дихати. Звертаємо вашу увагу, що перебування в таких кімнатах дозволяється лише за наявності довідки від лікаря. Бо спелеотерапія має ряд протипоказань. Яким же чином ми будемо надавати ці послуги? Потрібно буде просто зателефонувати за телефоном 250-38, 250-46, сказати, що я така-то хочу піти на дану послугу. Ми вас записуємо, дивимося, в яку категорію ви входите. Десь за 5 днів, коли групка вже буде сформована, ми телефонуємо, говоримо, що там через 5 днів у вас розпочнеться, о такій-то годині ви можете відвідувати. Ви приходите з довідкою від сімейного лікаря, який чітко напише до вільної форми, що ця послуга вам показана і що у вас немає протипоказань. Для дорослих, звичайно, треба результати флюорографічного обстеження для того, щоб туберкульозні всі убезпечити інших, хто так, буде приходити. Так, щоб нам не попасти. Далі всі заходи, які, ви знаєте, до 28-го у нас карантин, він один, потім починається адаптин, у нас буде жовта зона, але все одно карантинні заходи будуть виконуватись, і ми будемо виконувати всі ті вимоги, які потрібно. Ми будемо саджати через крісло, і не більше 8 осіб, до 8 осіб ми будемо тут, хоча площа нам дозволяє посадити більше. Спелеотерапія є одним з немедикаментозних реабілітацій та лікувань органів дихання, для ефективності якого про кількість процедур також краще порадитись з лікарем. Ми знаємо, що після ковіду дуже багато людей, які хворіли на запалення легень, я в тому числі не виключення, і в нас в центрі десь 80% дорослих перехворіли, і діти.
Тому ця послуга буде якраз корисна ось для цих людей. Оскільки перебування в кімнаті під час однієї процедури триває близько години, то авторка проєкту потурбувалася про комфортність відвідувачів. Таким чином було зроблено добірку релаксуючої музики, фільмів та мультфільмів для дітей. Дуже багато видів захворювання підпадає під профілактику цієї процедури. Тому я думаю, що славутичани скористаються такою нагодою. Ми нарешті запрацюємо. Зразу кажу, що ми будемо запускати пільгові категорії, першочергово. І будемо спочатку пільгові категорії, інших будемо брати на список, будемо формувати групи там діти до дітей, щоб було цікаво сидіти. І, наприклад, якщо це телевізор, то дивитись одну і ту саме мультики і так далі, а не або музику. Так, вартість послуги складає 50 гривень за одне відвідування. Та більшість славутичан підпадають під пільгову категорію, і надання послуги для них буде безкоштовне. В розрахунок вартості не планується прибуток, і він не планувався. Тобто вартість, тільки собівартість даної послуги складає. Є ряд категорій населення, які входять до пільгових. Це особи, які мешкають в Славутичі, зареєстровані або проживають. Перераховую. Діти дошкільного віку в супроводі дорослих, діти з інвалідністю, особи з інвалідністю, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, учасники АТО і члени їх родин, переселенці, особи, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС першої категорії. Сім'ї багатодітних сімей, діти багатодітних сімей і малозабезпечені сім'ї. Ось бачите, дуже велика категорія осіб, мешканців Славутича, які будуть відвідувати ці заходи безкоштовно. Але, звичайно, враховуючи дефіцит фінансування, враховуючи те, що трошечки хочеться якісь витрати на цю послугу відшкодувати, було вирішено зробити платну послугу. Вона десь 50% складає тих затрат, які є фактичні. Це 50 гривень для однієї особи за одну послугу. Отож, вже в березні Центр Благодар чекає на славутичан. Приходьте та відчуйте на собі користь спелеотерапії.